Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. На запрошення нашого уряду в Україну прибула і розпочала роботу місія МАГАТЕ. Основна мета – візит на тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Зараз Росія поставила всю Європу та світ на межу першого в історії людства ядерного теракту. Постійні обстріли і провокації з боку російських військ на території ЗАЕС, розміщення там військової техніки, російських військ, боєприпасів, тиск на персонал станції – все це може призвести до непередбачуваних наслідків. Ми очікуємо, що за результатами візиту місії МАГАТЕ на чолі з її генеральним директором паном Гроссі територія ЗАЕС та Енергодару буде демілітаризована. Російські війська і техніка покинуть територію станції, так само, як і працівники Росатому. Запорізька атомна електростанція має повернутися повністю під контроль України. Принагідно я хочу подякувати персоналу Запорізької атомної електростанції, який сумлінно виконує свої обов'язки. Попри весь тиск та погрози, ви продовжуєте працювати і тримаєте ситуацію на станції під контролем. Це величезний героїзм, який Україна та всі українці неймовірно цінують. Питання енергетичного сектору та підготовки до опалювального сезону зараз ключовий пріоритет урядової команди. Станом на кінець серпня нам вдалося накопичити на складах 2 мільйони тонн вугілля. Це майже втричі більше, ніж на відповідну дату минулого року. Українські шахти працюють 24/7. Формуємо всі можливі резерви. Стосовно ситуації з газом. Так само станом на кінець серпня вийшли на показник 13 мільярдів кубічних метрів у наших підземних сховищах. За останній місяць було закачано більше 1 мільярда кубічних метрів. Ми активно ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо отримання коштів на додаткові закупівлі блакитного палива. Зокрема, уряд Норвегії планує виділити щонайменше 200 мільйонів євро на відповідну підтримку України. Водночас ми говоримо і про передачу фізичних об'ємів газу, а не лише про кошти на його закупівлю на європейських біржах. Тарифи для населення залишаються без змін. Уряд узгодив 605 виробникам теплової енергії фіксовані обсяги газу для опалення та гарячого водопостачання на період з 1 серпня цього року до 31 березня 2023 року. Ціна 7 гривень 42 копійки так само залишається без змін. Це дозволить взимку забезпечити стабільні поставки тепла в оселі наших громадян. Продовжується програма тепломодернізації будинків, аби зменшити споживання енергоресурсів. Через фонд енергоефективності за час воєнного стану було компенсовано майже 300 мільйонів гривень для тих, хто модернізує свої оселі та зменшує споживання. Важливим елементом нашої енергетичної стійкості залишається те, що наша енергосистема тепер працює в єдиній європейській енергомережі. Енергетичний безвіз, до якого ми приєднались після початку масштабного вторгнення Росії, дозволяє нам експортувати електроенергію до Європейського Союзу. Понад 2,5 мільярда гривень отримує державна компанія «Укренерго» від аукціонів на доступ до міждержавних ліній електропередачі з ЄС за неповних 2 місяці. Тобто інтеграція України в Європейський Союз – це наш ціннісний та цивілізаційний вибір, який підкріплюється реальними перевагами для нашої економіки. Вже на початку вересня урядова команда здійснить візит у Брюссель для проведення чергової Ради асоціації України ЄС. В цьому контексті хочу повідомити, що тиждень тому відбулось установче засідання комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора НАБУ. Під час засідання були присутні усі 6 членів комісії, тобто фактично робота комісії стартувала. Від імені уряду прошу членів комісії активізуватись і прискорити процес обрання керівника НАБУ, оскільки з цього питання є великі очікування українського суспільства, міжнародних партнерів України. Паралельно з візитом до Брюсселя ми також плануємо візит в Німеччину, де будемо говорити про макрофінансову допомогу та про збільшення поставок зброї. Напередодні цього візиту маємо
гарні сигнали від федерального канцлера Олафа Шольца щодо готовності Німеччини розбудувати протиповітряну оборону та артилерію для Збройних сил України. Зараз Німеччина серед топ-5 країн та інституцій за обсягами фінансової підтримки України. Ми також очікуємо, що німецьке керівництво продовжить займати лідерські позиції для якнайшвидшого надання Україні чергового траншу макрофіну від Європейського Союзу у розмірі 9 мільярдів євро. Зараз Україна вже отримала 1 мільярд, і ми сподіваємося і очікуємо, що наступні 8 мільярдів євро будуть надані протягом наступних місяців. Загалом наші міжнародні партнери від початку повномасштабного вторгнення Росії надали Україні 17,5 мільярдів доларів. Ми вдячні кожному за цю допомогу, яка дозволяє забезпечувати економічну стійкість нашої держави. Водночас така стійкість економіки – це основа для перемоги у цій війні та звільнення наших територій від окупантів. Ми не розв'язували цю війну, але ми обов'язково завершимо її перемогою України. Продовжуємо нашу боротьбу, кожен на своєму місці. Слава Україні!